Спочатку ми починали як майстерня, і це були друзі, знайомі, товариші, які знаходили своїх знайомих, яким щось таке потрібно. От. І ми виробляли ці речі. Це були якісь декорації, це були якісь пакувальні коробочки, так само сувеніри, якісь магнітики, якісь підстаканнички, щось таке. Це, скоріш, не виробниця, а була така собі майстерня, в якій було пару людей, які просто зробили, зібрали все докупи, зібрали тираж, відгрузили, відвантажили, і після чого ми собі так задумались, а вже все є, є все необхідне, щоб працювати далі. І ми вирішили далі продовжувати займатися цією нішею виробництва фанерних коробочок під замовлення для упаковки. От. І зрештою десь так воно все зародилося. Люди були більш сарафанним радіо, тобто знайомі, друзі знайомих, які приходили і казали, ви можете, так, давайте зробимо. І в такому форматі ми працювали десь до початку ковіду, коли все кардинально помінялось, оскільки ми вже тут трошки загрузли. Було обладнання, була оренда, були зобов'язання, матеріали закуплені, якісь заморожені гроші. Ми не могли собі дозволити просто взяти і спочатку ковіду все закрити і піти до домки відпочивати, чекати, поки все закінчиться. Тому ми вирішили перенаправитись і переорієнтуватись трошки з українського ринку на ринок міжнародний. Для цього ми використовували платформу Etsy. До цього підключилася Юля, і вона дуже глибоко розібралася, як це все працює, яким чином воно просувається в цьому маркетплейсі, і як правильно виставляти позиції. І наше завдання було виробляти нову продукцію, фотографувати і виставляти її по заданим параметрам. Потім з ковідом ми більше сиділи вдома, мабуть, дві неділі ми просто сиділи, не виходили з дому, тому що всім сказали на вулицях не з'являтися, сидіть вдома. Сиділи вдома і займалися от саме просуванням цієї платформи. Виставляли нові позиції, виставляли якісь нові товари, які були, якими були зацікавлені саме ринок Etsy. І через декілька тижнів у нас почали замовляти, тижнів, навіть місяця не пройшло, у нас більше почали з'являтися замовлення. На той момент якраз Etsy переживало саме підйом через онлайн-продажі, тому що весь світ був закритий і люди більше заходили в онлайн купляти. І ми також потрапили під це цю навалу. Ціна була досить велика, тому що американці купляють за долари, і з нашим курсом перерахунку ми могли собі дозволити робити значно дешевше, ніж це на той момент було на Etsy. Тому ми вирішили знаходити нові позиції, які ми будемо робити у конкурентів, і пропонувати ціну значно дешевше, ніж вони на той момент вже продавали ці продукти. В залежності від того, що ми робимо, є якісь нюанси, але взагалі ми замовляємо фанеру у виробників високої якості. Потім обробляємо цю фанеру, шліфуємо, фарбуємо марилкою, лакуємо лаком. Після чого на лазері ми цю фанеру розрізаємо, розділяємо на запчастини, з яких складаємо вже готові вироби, які ми робимо. Тобто це будуть бути коробки, якісь можуть бути магніти. Все це виробляється з фанери і все використовуються натуральні фарби на водній основі. Thank you.
дуже складно саме з сервісом в Америці, тому що їх так детально їм не розповідають, детально їх не обслуговують. Тобто, якщо вони щось замовляють, то в нашому випадку ми стараємось максимально розповісти замовнику, що він отримає, як ми це будемо робити, і якщо в нього якісь свої побажання є, то ми для нього ці правки вносимо в виробництво. Більшість магазинів на Etsy цим не займається, вони не дуже люблять спілкуватися з американськими замовниками. Тому наш сервіс завжди хвалять, і взагалі от робота Юлії по цьому питанню дуже ефективна і дуже багато людей вертається. Що стосується українського покупця, він трошки, мабуть, менш вимогливий. Його більше цікавить вартість вироба, тобто як можна, якщо можна, десь здешевити, але отримати те, що він хоче, і подешевше. В Америці з цим проще, тобто їх ціни влаштовують, якщо вони хочуть щось купити, то вони не сильно ціпляються до якихось цінових моментів, їх більше цікавить якість продукту і те, наскільки він буде гарно зроблений. В процесі виробництва постійно відбуваються якісь факапи. От. З американським ринком проблема в тому, що цей факап виходить, треба буде перевідправляти заново і просто так його не вирішити. Є дуже, все ж таки, є моменти, коли складнощі з переводом, і коли кінцевий покупець отримує якесь своє звомовлення, то він бачить, що воно не те, що він питався описати, розповісти нам. І тоді виходить, що нам треба за свій рахунок просто відправити його знову в Америку, а іноді вартість доставка цього замовлення значно перевищує вартість цього замовлення і заробіток цього замовлення. Буває, наприклад, ми працюємо більше з деревом, і дерево – це не однорідна структура. Є сучки, є якісь там помарки, і буває, люди просто, дивлячись на виріб, кажуть, ну, тут сучок, він мені не подобається. Але це фанера, це дерево, це нормально, воно так виросло, це природа. Ні, не хочу, мені не подобається цей сучок, будь ласка, прийшліть мені виріб такий, як мені подобається, щоб його не було. І в таких моментах приходиться пояснювати, а деяким людям і заново пересилати. Тому що ми працюємо на результат, ми стараємось максимально задовольнити нашого клієнта, і тому іноді це сумісно з якимись додатковими матеріальними затратами. Є велика проблема в тому, що менталітет різний, і часові пояси дуже різні. Тому треба відповідати на питання в 3 години ночі іноді, а це дуже складно, тому що хочеться спати. Ще повністю кожен день, розмовляючи англійською мовою з ними, ти підвищуєш свій рівень. І це дуже цікаво. Це все продовжилось декілька років, ми наймали нових співробітників, розширялися, кількість заказів збільшувалась, і воно вже переросло, вже можна тоді, на тому етапі, можна назвати це вже якийсь бізнес, який вже функціонував, були співробітники і була якась структура, як воно все робилось, відправлялось, все по черзі. Десь тоді ми придумали собі, що треба виходити далі на наступний крок. З'явився бренд MCS. Насправді він зараз розшифровується як Michael Craft Studio. Особливо важко було спочатку, тому що в нас змішує дуже різні погляди на роботу, дуже різні погляди на кожного клієнта, тому що ми думаємо, що вони хочуть різні речі. І коли ми починаємо говорити про щось спільне, у нас завжди скандали. Але це було спочатку, тепер все набагато легше, простіше, більше довіряємо один одному і
проходить все лояльно. Але діти, сім'я, і це треба об'єднувати. У нас четверо дітей, тому це доволі складно. Треба вибирати, чи ми з дітьми в парку, чи ми на роботі зі станками. Тому це тяжко. Юлія все це тримає, це як менеджер. І як людина, ми з нею разом вже 6 років, і вона постійно мене підтримує, я підтримую її, ми разом формуємо і зрощуємо все це виробництво з самого його початку, вона як наша маленька дитина. І без неї, ну без неї б цього всього також не було б, як і без мене. Ми як дві половини одного цілого.